Ексміністр Румунії Андрей Марга, який востаннє працював в уряді у 2012 році, зробив заяву про потребу поділити частину території України між Росією, Румунією, Угорщиною і Польщею. Про це політик заявив цього тижня у виступі на книжковому фестивалі в одному із міст Румунії. Втім, про промову марги стало відомо вихідними, коли на неї звернули увагу румунські медіа. Як повідомляє видання Українська. Правда, у відеозаписі політик стверджує, що вважає неприродніми кордони України. Тож політик зазначає, що Україна має віддати свої території: Закарпаття Угорщині, Галичину Польщі, Буковину Румунії, а Донбас і Крим Росії. Мовляв, це все території інших держав, не України. Він також заявив, що Румунія має триматися трохи далі від війни, що війна завершиться безпековою угодою США. Китаю, Росії та ЄС, а також запевнив, що Україна, нібито далека від демократії, до слова, як відомо, Румунія офіційно підтримує Україну в опорі російській агресії.